Слово Верітас на ранок, середа, 16 жовтня. Ісус досить жорстко картає фарисеїв і книжників. Говорить слова неприємні. Слухачі ображаються, їм не подобається. Вони не готові погодитися з почутим про себе. Бо як? Все дотеперішнє життя ми жили так. Так нас навчили наші предки. Так нас навчили любити Бога, саме так, віддаючи десятину, бути на п'єдесталі релігійного життя, навчати, повчати. Ось приклад правдивого віруючого, хіба не так? Гарна картинка, активна участь в житті спільноти чи в якомусь соціальному служінні, хіба це не те, чого очікує Господь? Виявляється, що ні. Виявляється, що релігійне життя чи життя доброї людини – це не завжди про відносини з Богом. Виявляється, що тільки релігійне життя замало. Сьогодні Ісус запитує кожного з нас, чи ти живеш в правді, чи живеш любов'ю, чи твоє серце живе сьогодні Богом.